цьому місці важко стояти. Тисячі куль збивали з ніг убитих саме тут. У цьому місці важко дихати. Тисячі дітей зробили тут останній подих. У цьому місці важко говорити. На тисячі років його окупувала тиша. У цьому місці нацисти розстріляли більше 100 тисяч людей. Урочище Бабин Яр. Місце, яке Господь покинув назавжди, а диявол оминає стороною. 80 років тому тут стались жахливі злочини. І речі, про які я скажу далі, теж будуть жахливими. І найжахливіше в них саме те, що це все не міф, а реальні події, які відбувались з реальними людьми у жахливій реальності під назвою Друга світова війна, окупація, Голокост. Пандемія цих вірусів почалась в Києві 19 вересня 1941 року. Київ захопили нацисти. Як експертам з облаштування кладовищ по світу, їм одразу впав у вічі великий глибокий яр на околиці міста. І перша кров у ньому пролилась уже за тиждень. Гітлерівці розстріляли 752 пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова. І хоча вбивати було безумовним рефлексом нацистів, вони страчували людей у практичних цілях, щоб розрахувати ємкість яру. Зрозуміти, чи зможе він вмістити ту кількість трупів, що відповідає їхнім амбіціям, а саме вбивство людей у промислових масштабах. Через два дні, цитата, всім жидам Києва наказувалось прибути сюди. Нібито для відправки потягом на роботу в Німеччину. Насправді ж їх чекав експрес, що прямує до смерті. У пасажирів забрали документи, забрали речі. Їх роздягали, гнали палицями до краю цього яру, до прірви. А далі звук затвору. Смертельна скоромовка кулемету. І у вічній темряві перші вагони з невинними жертвами рушили з цієї жахливої платформи.
Далі нова відправка. За двор, кулемет, темрява. Це повторюється знову і знову, і знову, і знову, і знову. І здається, цей жах просто не має кінця. У перші два дні нацисти стратили у Бабиному Яру 33 770 одного єврея. Чоловіки вже майже всі були на фронті. І страчені тут – це переважно люди похилого віку, це жінки, діти. Діти старше 3 років. Дітей молодше 3 років нацисти – ні, вони не жаліли, вони вбивали їх, не рахуючи. Над Яром день і ніч кружляв нацистський літак, шум якого заглушав постріли, але не зміг заглушити страшний стогін, який, за словами очевидців, лунав над Бабиним Яром ще декілька днів. У наступні 2 роки гітлерівці стратять тут майже все єврейське населення Києва. Далі вбиватимуть ромів, українців, військовополонених, порушників порядку, без роздумів, без вагань, без підрахунку. Окупанти навіть планували відкрити тут миловарню. Можливо, божевільні нацистські фанатики вірили, що мило з людей змиває гріхи за вбивства людей. Скільки їх залишилось лежати тут назавжди, а точно сьогодні не скаже ніхто. На Нюрнберзькому процесі йшлось про близько 100 тисяч людей. Сьогодні нові дослідження кажуть, що, ймовірно, біля 200 тисяч. Трагедія Бабиного Яру торкнулась кожної людини, яка вважає себе людиною. Адже те, що відбулось тут, є злочином проти виду, проти поняття людина. Хоча, як би це не звучало жахливо, Бабин Яр фактично і є пам'ятником людині в усіх найгірших і найкращих проявах. Людині, яка вбиває, людині, яка помирає від рук іншої людини, людині, яка промовчала і домовилась з совістю, людині, що має недоговороздатну совість, тож кричала про ці злочини на весь голос. Людині, яка стріляла і вірить, що чинить правильно. Людині, яка рятує, бо знає, що чинить правильно. Кожній людині, в якій є і чорне, і біле. Питання, що саме одного разу переможе. Наша цивілізація розвивається по спіралі. Історія завжди ставить нас перед вибором на роздоріжжі, на цій розвилці. Людство опинилось завдяки нацизму, який запропонував 2 шляхи. Перший – оголити ікла, обернутись на тварину і вбивати інших, як хижаки. Другий – згадати, що ми є люди і переможемо будь-якого звіра, якщо самі не станемо звірями. Здолаємо страх, знайдемо у собі добре, світле і найголовніше – людське. І нацизм був переможений не тільки класичною зброєю, але й іншою, більш потужною – це зброя людської душі, гуманізму, зброя милосердя, яка була в руках тих, хто обрав саме другий шлях. Серед тих, чиї історії відомі, кожен
хто рятував євреїв у часи Голокосту, був удостоєний високого звання «Праведник народів світу». Сьогодні це звання носить 2659 українців. Ми пишаємось вами. Ми пишаємось кожним із них. І завжди будемо державою, де головною цінністю є людина, а не ідеологія. Бабин Яр – це спільна трагедія єврейського та українського народів. Чорна, потворна сторінка світової історії. Огиду викликає і те, як у різні часи влада відносилась до цієї трагедії. Був час, коли цю сторінку намагались просто вирвати, стерти, заховати за стіною кам'яного мовчання. Але, чесно, якщо прямо і без метафор, то у 50-ті роки радянська влада вирішила зливати у Яр відходи виробництва цегляних заводів на Петрівці. Спроби приховати одну трагедію, зрештою, призвели до іншої Коренівської трагедії, під час якої загинуло близько 1500 людей. Був час, коли сторінку Бабиного Яру намагались просто не помічати, жити, немов її немає і не було, і поруч з місцем масових убивств будувати стадіон, каток, телецентр, тир. Був час, коли про Бабин Яр нарешті перестали мовчати, але, на жаль, почали говорити, ще не означає, почали робити. Пані та панове, шановні громадяни України, шановні наші міжнародні гості, я хочу подякувати всім, хто приїхав розділити з нами спільний біль у 80-ті роковини страшної трагедії Бабин Яр. Моє запрошення і ваш візит – це точно не політичний або дипломатичний реверанс. Це доказ єдності наших поглядів. Якщо завгодно, тест на однодумців. Як на мене, ми склали його успішно і дуже символічно та дуже сильно, що в Україні сьогодні присутні президенти Ізраїлю та Німеччини. Шановні Іцхак Герцог і Франк Вальтер Штайнмайєр, я також хочу подякувати і дуже високо ціную присутність тут голів парламентів Польщі, Швеції та Грузії, віце-спікерів парламентів Чехії, Австрії, Польщі, Литви, Латвії, спеціального посланника Сполучених Штатів Америки у боротьбі з антисемітизмом, равинів, лідерів духовенства, пана Шаранського, послів та представників дипломатичного корпусу і, звісно, високоповажних експертів, всіх науковців, меценатів та інших діячів з усього світу, що опікуються темою Голокосту. Держава спільно з громадськістю, меморіальним центром Голокосту Бабин Яр, інвесторами, істориками, вченими, архітекторами і багатьма іншими експертами почали процес, коли меморіальний комплекс і національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр будуть нарешті створені. Щомісяця тут вже з'являються нові об'єкти, які за декілька років стануть частиною цього єдиного масштабного комплексу пам'яті про Бабин Яр. Він дасть змогу сповна відчути жах і біль, страждання, які приносять
людству, нацизм, расизм, антисемітизм, ксенофобія і нетерпимість. Так, на жаль, це не допоможе убитим тут, але допоможе живим, тим, хто має про це знати, пам'ятати, передати дітям, передати онукам, щоб тоді, коли ми потрапимо у наступний виток спіралі, за якою розвивається цивілізація, у всіх нас не було жодного роздоріччя, щоб у всіх нас був тільки один шлях – шлях людини, який всі ми оберемо з глибокою повагою до пам'яті всіх жертв Бабиного Яру, Голокосту, Другої і, я дуже вірю, останньої світової війни. Заради мирного і щасливого майбутнього наших дітей. Заради мирного і щасливого майбутнього дітей, наших дітей. Заради мирного і щасливого майбутнього всіх наступних поколінь на планеті Земля.